штовханина та бійки під стінами міської ради вже стали звичним явищем, що традиційно супроводжує сесію. Не обійшлося без них і цього разу. Трьох депутатів Тернопільської міськради – Ігоря Турського, Романа Навроцького та Івана Сороколіта – знову не пустили на сесію. Отож, слухати питання, рішення та їх обговорювання вони мали можливість лише через гучномовець на вулиці. А тим часом у залі засідань було гаряче. Як і завжди, розпочалась сесія із звернень людей до депутатів. Охочих виступити виявилось чимало. Серед дрібних господарських питань найактивніше обговорювали торф'яні котельні. Деякі тернополяни вважають, що вони можуть бути небезпечними для здоров'я людей. Дивіться, коли він війде, і почути люди, діти. Кожен з вас має дітей, рідних, внуків. Коли я після порту, вони почують крити, кожен з вас думає, а чому коли я міг, я не зробив нічого? Коли я прийду до нього і скажуть, ти міг щось виправдати, ти не виправив, як ви себе будете почувати? І якщо нам говорять, що за кордоном в розвинених країнах багато котелень працює на кордоні, то там котельні не розміщені в спальних районах. Це по-перше. Там йде повне очищення, на виході йде чисте повітря і вода. В нас рукавний фільтр – це просто мішок, в який збирають карбон, тобто дрібні частинки вуглецю. Всі решта хімічні споруки попадають в атмосферу повітря. У нас проводяться роботи, які зв'язані з вимірами екологічної шкідливості. Працюють екологи. Ви просто зупините ці роботи в екології. Для чого? Хай працюють, нехай вивчають. Я гарантую, що жодна котельня, яка буде шкідливо мати викиди, в Тернополі працювати не буде. І в Тернополі не передбачу жодної котельні на торфі. Це продукт переробки торфу, який абсолютно не містить шкідливих речовин. І жодна котельня, яка буде шкідливо працювати не буде. Після того, як вислухали людей, на сесії розглянули 96 питань. Одним із найважливіших було внесення змін до бюджету Тернополя на наступне півріччя. Даний бюджет складений відповідно до нового податкового бюджетного законодавства, зокрема, в рамках реалізації децентралізації. Проте слід відмітити, що якщо дохідна частина бюджету зросла на 396,7%, або на 45,5%, то враховуючи функції, органів місцевого самоврядування, видаткова частина передбачає більше ніж у 2 рази, ніж дохідна частина, яка була введена в рамках децентралізації. Так, можна підтвердити, що збільшення цих надходжень є, але якщо проаналізувати ріст доходів і ріст витрат, то в нас виникають досить цікаві цифри. Зокрема, за перше півріччя 2017 року фактично надходження до бюджету міста зросли порівняно з минулим роком на 140,6 мільйона гривень. Зате додаткові витрат, яких раніше місту не було, а отримали в зв'язку з певним процесом, який відбувся в країні, склали 282 мільйони. Тобто, на жаль, нема такого значного перевищення доходів над видатками, хоча ми це пов'язуємо як перехідний період. Дуже сподіваюся, що кожного року ситуація буде змінюватися, все ж таки дохідна частина буде переважати над витратною. Як пояснює міський голова Тернополя Сергій Надал, за рахунок перевиконання міського бюджету у першому півріччі та розподілу невикористаних коштів у 2017 році на фінансування галузей додатково направлено майже 34 мільйони гривень. Майже 12 мільйонів цієї суми піде на зарплату працівникам охорони здоров'я та професійно-технічних училищ. Понад 500 тисяч спрямовано на надання грошової допомоги тернополянам за програмою «Турбота» та ще майже 95 тисяч на доплату до пенсій ветеранам УН-УПА. 3 мільйони гривень буде відшкодовано за перевезення пільговиків у громадському транспорті, на придбання тролейбусів та виготовлення картки тернополянина для пільговиків. Також на сесії було прийнято рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Тернополя» 5 тернополянам, серед яких 2 посмертно. Ще 12 осіб отримають відзнаку Тернопільської міської ради. Їхні імена можна знайти на сайті міськради. Нагородження відбудеться під час урочистих заходів з нагоди святкування Дня міста.